різдвяно-новорічних свят Сумський багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр номер 1 Сумської міської ради отримав генератор. Міська влада за підтримки торгової мережі супермаркетів Market Opt передала це сучасне джерело живлення і подарунки для малечі. Передаю вам документи на цей дизельний генератор. Потужність 6 кВт, трьохфазний, саме такий, як вам потрібен для роботи котельні. Тепер у вас буде ситуація наступна. Якщо проблемних моментів форс-мажорних немає, відключень немає, ви працюєте від централізованого. Якщо тільки виникає проблема, ви одразу до своєї газової котельні під'єднуєтесь і опалюєте приміщення нашого закладу для наших діточок за рахунок цього дизель-генератора. Хочу подякувати зараз підприємству Market Opt, тому що це підприємство, яке працює на території нашого міста. Вони нещодавно зайшли і відкрили свою мережу закладів. Це магазини, великі супермаркети в Market Opt. Вони відкрили. І також от після нашої з ними співпраці ми разом вирішили питання щодо забезпечення вас і дизель-генераторами. І також вони надають сьогодні нашим діточкам подарунки. Виконувачка обов'язків директора Ірина Куриленко говорить, саме генератор їм був конче потрібен для підтримання діяльності закладу. Сьогодні насправді відбулося чудо, яке ми довго-довго очікували. Ми вдячні особисто вам, Олександру Миколаєвичу, вашим помічникам теж. В першу чергу, це що нам дасть? Це дасть змогу надавати освітні корекційні послуги дітям з особливими освітніми потребами і забезпечить життєдіяльність нашого закладу. Завдяки генератору вихованці закладу будуть з теплом і світлом при відключенні електроенергії. Відтак міський голова дякує підприємцям за підтримку. І нагадує, що в громаді діє програма часткової компенсації вартості електрогенераторів для потреб багатоповерхівок. У Сумах у Палаці студентського спорту СумДУ відбулися всеукраїнські змагання зі спортивної ходьби пам'яті дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого. Під час відкриття хвилиною мовчання вшанували пам'ять спортсменів, що загинули внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. У змаганнях взяли участь близько 200 спортсменів від юніорів до ветеранів з Харківської, Житомирської, Дніпропетровської, Донецької та Сумської областей. Спорт, розвиток спорту для нас є одним з пріоритетів, і не дивлячись на те, що в країні війна, не дивлячись на те, що в 20 кілометрах звідси і зараз відбуваються обстріли нашої мирної Сумщини, але ми непереможні і ми далі продовжуємо працювати, ми далі продовжуємо розвивати спорт, готуватись до змагань, проводити змагання, брати в них участь, перемагати. Те, що буде на цих змаганнях, я впевнений. Радий вітати учасників всеукраїнських змагань зі спортивної ходьби, пам'яті нашого великого спортсмена, п'ятиразового учасника п'яти олімпіад, дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого. На жаль, вже більше року його немає з нами, але пам'ять про його здобутки, його школа, його натхнення і його приклад одного з найвеличніших спортсменів 20-21 століття, людина, подвиг спортивний якої і до сьогодні не є перебільшеним, і саме в його честь проводяться змагання зі спортивної ходьби. І я думаю, що кожному з нас треба брати приклад з його наполегливості, з його волі до перемоги, а значить, що ми будемо перемагати не тільки на спортивній арені, а ми точно переможемо ворога і на полі бою, звільнимо Україну від цієї російської фашистської нечисті, і знову будуть утверджені наші кордони і буде наша перемога. Вітаю учасників обласних змагань з легкої атлетики, всім спортсменам наснаги, всім бажаю перемоги. Кожен, хто бере участь в цих змаганнях, вже є переможцем. Дякую і тренерам, дякую і батькам, дякую всім, хто готує і допомагає нашим спортсменам. Дякую, бажаю гарного настрою, миру нам всім, слава Україні! У такий складний для країни час розвиток спорту дуже важливий для міста.
Сьогодні в нашому місті відбувається дуже важлива подія. Нам дуже почесно приймати сьогодні всіх спортсменів з усієї України. Сьогодні відбувається чемпіонат України з спортивної ходьби. Ви знаєте, що Володимир Голубнійчий – це справжня легенда не тільки міста Суми, Сумської області, а він також легенда всього світу і всієї України. І саме так, як він казав завжди, що треба працювати для того, щоб перемагати, саме так сьогодні працюють всі наші спортсмени. Сьогодні ми побачили успіхи наших спортсменів. Сьогодні у нас також чемпіонат області з легкої атлетики, також присвячений пам'яті нашого великого спортсмена, нашого земляка, сумчанина. І ви знаєте, сьогодні так, як він працював, як він приклад показував, як спортсмен, як чемпіон, неодноразовий чемпіон світу Олімпійських ігор, він показує, зараз так і військові працюють. Військові працюють так на фронті, виконують свою військову роботу, боронять нашу область, нашу країну, наше місто. І ми сьогодні також під час вітальних слів, звернення до всіх спортсменів, до всіх учасників змагань, ми сказали про те, що ми дякуємо ЗСУ, ми віримо в ЗСУ, і ми побажали сьогодні всім нашим спортсменам великих перемог. Ви знаєте, на жаль, ми втрачаємо сьогодні наших земляків, наших близьких, рідних. І також на початку березня місяця, на початку військової агресії, також Олександр Кулик, заслужений тренер України, загинув на території нашої області. Він сумчанин. І на крайній сесії, яка відбулася, сесії Сумської міської ради, було одностайно прийнято рішення про вшанування його пам'яті і також відзначити його найвищою нагородою нашого міста. Це почесний громадянин міста Суми. Йому було присвоєно таке звання посмертно. І я думаю, що приклад таких людей, він завжди залишиться в серці кожного сумчана, кожного українця. Ми завжди будемо пам'ятати, хто нам дає можливість сьогодні проводити такі змагання, зустрічатися і все ж таки відчувати себе спокійніше у себе в містах, в областях. Це наші захисники. Тренер-викладач Олексій Кривожанов приїхав із вихованками з Києва, куди довелося виїхати з Донецької області через війну. У мене дівчата, юніорки, дорослі. Юніорки та дорослі, ми готувалися на навчально-тренувальному зборі, були у Києві, по східному ЦОПу. Зараз наразі приїхали сюди, щоб позмагатись та далі готуватись до змагань, до чемпіонатів України. Сумчанка Дарина Ющенко на цих змаганнях отримала золоту медаль і вже готується до чемпіонату України. Мені дуже сподобалося. Вийшла не по рекордному часу, але підготовка була не сильна. Під час воєнного часу багато чого пропустила, але мені все сподобалося. А 21 грудня проходитиме відкритий чемпіонат області серед ветеранів, дорослих та юнаків з легкої атлетики в приміщенні Палацу студентського спорту СумДУ. З наближенням різдвяно-новорічних свят у Сумах порядкували реалізацію живих ялинок, аби не допустити стихійної торгівлі. Відповідно до рішення виконавчого комітету, точки продажу хвойних дерев розміщуються за трьома адресами: вулиця Харківська, 12, проспект Лужби, 13, біля торгового центру «Меркурій», вулиця Харківська, біля виставкового центру. Ціни на ялинку чи сосну коливаються, але середня десь 500 гривень. Також подібна торгівля дозволена на базарах обласного центру. Продавати живі ялинки та сосни в Сумах будуть по 31 грудня.